Уривок з лісової пісні «Слова мавки» виконує Гуріс Даніела, гурток ігротехніки, четверта вікова категорія, місто Бердянськ. Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода. Плавке та бистре, рве, грає, песниць, затягає і топить. Де бал, воно кипить, а стріне холод стає, мов камінь. От моє кохання. А де твоє солом'яного духу дитина квола? Хилиться од вітру, під ноги стелиться. Зустріне іскру, згорить, не вручись. А потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажить, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодної марної досади під пізними дощами каяця. Коли дивлюся глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золотіє, а на вустах слова, але не тіє. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові. Та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу, і млію, та в голос слів тих вимовити не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби мені той хист, щоб грати на них, потужну пісню я б на струн награла. Нехай би скарби всі вони зібрала. Ті скарби, що лежать в душі, на дні. Ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється мені, що так вони коштовні, як ті слова, що голос не вимовив. Якби я всіми барвами владала, та я б на барву накладала і малювала б щирим самоцвітом. Отак, як сонечко пречисте літом. Домовили пророчисті руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй. І те, що в ній живе весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.